Добре утро, каже вам туристична рубрика «У світ за очі» з півострова Істра, що в Хорватії. Це один з туристичних центрів цієї країни. Сьогодні ви дізнаєтеся, як за 7 тисяч гривень можна тут активно відпочити і схотіти приїхати ще раз. У цю вартість входить переліт, поселення, триразове харчування та користування усіма зручностями, які пропонує готель. У Хорватію найчастіше українські туристи літають чартерними рейсами. Також можна спробувати приїхати власним автомобілем. Утім, це не дуже зручно і займає значно більше часу. Коли їдете через турфірму, то можете бути певними, що все буде гаразд. Для туристів, які приїхали сюди активно відпочивати, готель зробив все можливе. Тут є і 4 тенісних корти, є також майданчики 2 для баскетболу, а також дуже багато місць, де можна пограти пляжний волейбол. І все це є абсолютно безкоштовно, адже входить до вартості вашої путівки. Додаткові витрати з'являються тільки у випадку, якщо ви пошкодите інвентар. Також для ранкових прогулянок територією готелю, яка є досить великою, можна брати безкоштовно велосипед. Утім, його дають тільки на годину щодня. За додатковий час вже потрібно платити майже 20 гривень. Але для того, щоб об'їхати набережно довкола готелю, вам вистачить і півгодини. Отже, чудова ранкова зарядка гарантована. На півострові Істра в Хорватії дуже багато пляжів є кам'янистими. Тому доведеться засмагати на травичці біля власного бунгало або на рушнику на кам'ях. Але є й свої переваги. Від палючого сонця можна сховатися в затінку сосен, які ростуть просто над узбережжям. Найпривабливішим на Істрі є вода, яка тут просто дзеркально чиста і, до речі, дуже тепла. Що не скажеш про інші моря світу, де водичка постійно прохолодна через течі. Активно попрацювати ногами корисно і на катамарані. Відпливаєш від берега на пів кілометра і насолоджуєшся купанням в Адріатичному морі. Катамарани, до речі, в більшості готелях можна резервувати безкоштовно. Після активного дня відпочинку, звичайно, тягне до ліжка. Поселитися ви в невеликих будиночках, які називаються бунгало, що стоять в невеликому сосновому лісочку. Всередині вас чекає великовітальна кімната разом з кухнею, де ви зможете приготувати власноруч вечерю чи просто розігріти обід, а також дві спальних кімнати. Окрім цього, номер відповідає всім вимогам європейського стандарту. Тому чимало італійців, французів і голландців приїздять сюди у відпустки. Тепер ви знаєте, за які гроші і як можна провести активний відпочинок в Хорватії, незважаючи навіть на незручності на кам'яному пляжі. Тож, приїжджайте відпочивати.